Пригадайте, чим відрізняється гумористичний твір від сатиричного. У гумористичних творах зображається смішне в життєвих явищах і людських характерах у доброзичливому, жартівливому тоні, як, наприклад, співомовка Степана Руданського «Запорожців короля», а в сатиричних різко висміюються, викриваються людські вади, як-от у байках Леоніда Глібова «Щука», «Муха і бджола». Оповідання Олекси Стороженка «Скарб» гумористичне. Автор тут не викриває вади Павлуся, а в жартівливому тоні виявляє смішне в характері й поведінці головного героя, у способі його життя. А й справді, Павлусь нікого не ображає, нікому не шкодить і не заважає жити. Проте його спосіб життя видається смішним, за допомогою яких засобів автор досягає гумористичного зображення. Одним із найпоширеніших засобів гумористичного зображення є мова оповідача та героїв твору. Павлусева мати, звертаючись уже до дорослого сина, використовує зменшувально-пестливі суфікси. «Не ходи, синку, душно, сонце напече головку, голова болітиме». Такі ж виражальні засоби використовує оповідач. Павлусеві вже не до меду, заснув манесенький, ніяк його й не розбуркаєш. Також поширеним засобом досягнення гумористичного ефекту є використання слова в одному реченні одночасно в прямому й переносному значенні. Та й годують скриню карбованцями, як свиню горохом. Автор гумористичного твору з метою створення комічного ефекту вдається також до принагідних згрубілих коментарів. Їх зазвичай беруть у дужки. Тільки йому й робити, що цілісінький день їсть, а лопав здорово і спить. Звичайно ж, гумору й дотепності додають перлини усної народної творчості, приказки й прислів'я, які ви мали виписати вдома до робочого зошита. Виберіть і назвіть саме ті вислови, що виступають засобом творення гумору.